Оновлене опікове відділення за 15 мільйонів гривень державної субвенції презентували сьогодні в Хмельницькій обласній лікарні. Таке відділення єдине на всю область, і в ньому лікують, зокрема, військовослужбовців, розповів Суспільному директор лікарні Яків Цуглевич. Ми закупили і обладнання, і стільці, столи, все необхідне, яке потрібно для роботи відділення. Повністю капітальний ремонт – це збита штукатурка, поміняні вікна, підлоги, комунікації, гаряча, холодна вода, зроблені рекуперація в кожній палаті. В кожній палаті є кондиціонери, нові ліжка, нові тумбочки. Дуже комфортно буде нашим пацієнтам, і дійсно вони того заслуговують, особливо військові. З його слів, відділення розраховане на 30 ліжок, з них 5 дитячих та 5 резервних. Військових в опікове відділення потрапляє 50-60% від загальної кількості пацієнтів, розповідає завідувач відділення Олександр Гринчук. Дуже багато ран серед військовослужбовців з дефектами шкіри. Останнім часом росте кількість опіків, тому що використання сучасних цих дронів, і вони дуже дають багато опіків при вибухах. І вони всі в нас лежать, приходить евакопоїзд. У нас відділення єдине в області, ви вже це чули, тому ми стараємося пролікувати ефективно і переводимо на реабілітацію. За його словами, на період ремонту, що тривав з минулої осені, пацієнтів переводили в інші відділення лікарні. З початку повномасштабної війни тут пролікувалось близько 1000 пацієнтів. В оновлене опікове відділення днями переведуть 14 пацієнтів.